А в столиці сьогодні вирішували, чи проводити нове жеребкування для визначення позиції у виборчому бюлетені. Відповідний позов аграрної партії розглядав касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду. Чому поліцейські вважають номери в бюлетенях неправильними? Про це у матеріалі. У кожної з них свій порядковий номер. Окрім назви поліцилиця, цифра вагомий орієнтир у бюлетені. Відповідно до законодавства отримують її через процедуру жеребкування. Однак є й винятки з цьогорічних правил для виборів. В даному випадку одна з політичних сил, саме рух нових сил Міхаїла Саакашвілі, отримала 22-й порядковий номер у бюлетені в обхід процедури жеребкування. А це, за словами представника аграрної партії, порушення закону України. На нашу думку, порушено принцип рівності усіх учасників судового процесу та надано перевагу одній партії перед іншими щодо визначення черговості у виборчому бюлетені. Оскаржували рішення ЦВК у касаційному адміністративному суді. За клопотанням представника аграрної партії, до зібрання приєдналися і представники інших політичних сил. Апеляцію аграріїв підтримали і в опозиційній платформі «За життя». Не передбачено в цілому можливості включення політичної партії в бюлетень для голосування без проведення жеребкування. Тобто фактично закон чітко визначає, що всі партії являються рівними, і для того, щоб визначити їхній порядковий номер в бюлетені, передбачена обов'язкова процедура жеребкування. Наскільки я розумію, політична партія «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі включена до бюлетеню для голосування без проведення жеребкування. Представник ЦВК виправдовується. Не проводити жеребкування в ЦВК просто не могли, адже цього вимагає законодавство. А те, що до 21 партії приєднається ще одна, було невідомо. Центральна виборча комісія, дотримуючись вимог, здійснила відповідне жеребкування тих політичних партій, які станом на 25 червня, припинювальний термін реєстрації політичних партій, станом на 26 червня. У Центральної виборчої комісії підстав вважати, що є ще будь-яка політична сила, яка може бути включена до виборчого бюлетеню, у Центральної виборчої комісії не було. У ЦВК переконують, дати нові порядкові номери партіям означає додаткові витрати з бюджету країни. На сьогоднішній день, на 13-ту годину, на початок засідання судового, було надруковано 1 700 000 бюлетенів. Один бюлетень, ваша честь, коштує 5 гривень. На сьогоднішній день, як я довів до суду, це близько 10 мільйонів. Утім, за словами представника опозиційної платформи «За життя», Центральна виборча комісія порушила закон, а значить провести пережеребкування необхідно. Якщо Центральна виборча комісія не знала, як чинити 30 червня, яке ж рішення приймати, зібрала нараду і вислухала всіх учасників, вона в першу чергу повинна була дотримуватися принципів, визначених законом про вибори народних депутатів, де говориться про рівність всіх суб'єктів виборчого процесу. У підсумку суд переніс слухання справи на завтра. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер.